А за полярним колом тривають останні приготування до Різдва і Нового року в резиденції Санта-Клауса. Чого найбільше хочуть отримати діти і дорослі з різних країн, знає Катерина Єлісєєва. Привіт усім. Гості минув ще один рік. Сподіваюсь, він був добрим для вас. Напередодні новорічних свят у Санта-Клауса гаряча пора. У його офісі на півночі Лапландії кипить робота. За кілька днів ельфи мають встигнути опрацювати листи від дітей з усього світу. Щодня ми отримуємо понад 30 тисяч листів із Польщі, Китаю, Великобританії, Італії та Росії. Пишуть і дорослі, і діти. Усім хочеться, щоб їхні мрії збулися. У цьому поштовому відділенні в містечку Рованьємі листи не лише приймають, а й надсилають з унікальною полярною маркою. Щороку сотні туристів приїздять до Фінляндії заради традиційних різдвяних розваг. Ми каталися на оленях, потім нас катали на упряжці з хаски, а ще ми спускалися з гірки на санях. Удома в нас не буває так багато снігу, тому тут нам дуже весело. Ми приїхали, щоб побачити справжнього Санту. Збираємося їсти маршмеллоу, а потім кататися на лижах. Час, проведений разом із сім'єю, це і є найкращий подарунок. Саме про це розповів Санта-Клаус у своєму передноворічному зверненні. Цей рік змусив мене розмірковувати над тим, як люди спілкуються один з одним. Я був би дуже щасливий, якби ви частіше говорили добрі слова. Поважати думки і почуття інших – ознака шляхетності. Дні, які ми присвячуємо рідним – найкращий дар. Тож будьте щедрими. Веселого вам Різдва і щасливого Нового року! Уже за тиждень Санта вирушить у навколосвітню подорож на оленях, щоб надіслати дітям вітальні листівки та покласти подарунки під ялинку. Катерина Єлісєєва, новини телеканал «Інтер».